Сьогодні 1 грудня, день боротьби зі СНІДом. В цей день ми, як громадська організація «Знати, щоб жити», при підтримці Всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ» проводимо акцію для того, щоб повідомити, донести інформацію суспільству, жителям нашого міста про те, що потрібно бути небайдужим до цього питання і насамперед захистити самого себе. А найкращий захист – це коли ти розумієш, яким способом, яким чином ти можеш себе зберегти від цього, як вести здоровий спосіб життя. І тому ми говоримо про це питання. І також важливо і підтримувати тих людей, які мають цю хворобу. Тому в цей важливий день ми хочемо звернути увагу суспільства на це питання. Тому що на сьогоднішній день ця хвороба має великий вплив і велике розповсюдження по Україні, як і, наверное, в цілому в цьому світі. Тому цей час дуже важливий для нас.